Слава Україні, пані та панове! Поговоримо сьогодні про нашу службу безпеки. Часом в народі її називають Службу Божою. Не знаю, чи ми з вами доживемо до того часу, коли Служба безпеки реально буде стояти на сторожі інтересів нашої з вами держави. Дуже цікаво, що в структурі Служби безпеки існує такий відділ, назва якого вражає. Ну, принаймні, мене як філолога вона вражає, тому що дуже точна і правильна ця назва – Департамент захисту національної державності Служби безпеки України. Ось цікаво, в часи якого президента виник такий департамент з слушною назвою захисту національної державності СБУ. І що робив нещодавно цей департамент захисту національної державності СБУ? Виявляється, цей департамент здійснював стеження за журналістами «Бігус.Інфо» і стежив якийсь тривалий час, таким способом перешкоджаючи журналістській діяльності. Я не збираюся жодних суперлятивів говорити на адресу цього ресурсу, бо чимало бруду один із журналістів цього «Бігус.Інфо» на мене вилив, такий собі придворний журналіст Садового на прізвище Мокрик. З огляду на це відео висловлюю йому своє якнайглибше презирство і зневагу, бо саме він шив мені мальчика з Криму. Я сподіваюся, що Служба безпеки вже з'ясувала для себе, був цей мальчик чи не був, і здала його Фаріон чи не здала Фаріон. От дуже мені цікаво, як Служба безпеки у цьому контексті працює. І як швидко Служба безпеки повідкривала кримінальні провадження на Ірину Фаріон, замість того, щоб максимально підтримувати людей, які творять українську національну державу і підпирають своєю діяльністю оцей так званий департамент захисту національної державності. А тепер друге, шановне панство, як ви реагуєте, наприклад, ось на такий заголовок в засобах масової інформації, які у нас катастрофічно далекі від об'єктивності, вони просто розпорошені між різними олігархами і владними стовпами і бездоганно їм служать, забувши, що таке правда. Так от, читаю, голова Служби безпеки Василь Малюк на зустрічі з послами країн Великої Сімки, ну, звісно, що у нас в пресі лише G7, це неможливо українською сказати, правда? Ми ж не вилізли ще з московського суржика, як вже залізли в англомовну залежність, обговорив ситуацію щодо стеження за журналістами «Бігус.Інфо». А це чого, властиво, це відбувається? Чому очільник Служби безпеки України має з кимось, хоч чи хто, обговорювати якусь ситуацію всередині української держави? Я реально очільникові Служби безпеки України з дуже знаковим прізвищем Малюк бажаю стати великим, щоб ніхто ніколи до нього не дотягувався, і щоб він звітував винятково перед своїми підлеглими про те, що він робить. Бо якщо він звітує перед послами країн G7, як це у нас люблять тепер казати, то ми вже остаточно втратили свою залежність чи незалежність, чи таким чином ми маніфестуємо свою абсолютну залежність від зовнішнього світу. І ось що він поінформував. Він поінформував, цитую, «Незалежність в роботі ЗМІ має бути забезпечена на 100%. Так чого ж ви її не забезпечуєте? Особливо в ситуації із Іриною Фаріон. Це ж виходить, що ви не забезпечили той колосальний бруд і цю безпрецедентну брехню, і ці страшні наклепи, які лилися на мене упродовж листопада під вашою егідою. Бо це ваші представники влетіли до Львівської політехніки 15 листопада, викликали з відпустки ректора Львівської політехніки і змусили його підписати моє незаконне звільнення. Це як тоді діяли журналісти, які висвітлювали цю подію, обов'язково використовуючи різні оцінні судження, тобто чіпаючи на мене ярлики. Це все було також під вашим благословенням, пане Малюк. Далі, це той стандарт, який ми маємо високо тримати, особливо під час війни. То чого ж ви його не тримаєте? Через те, що ви цього стандарту не тримаєте, ви мусите тримати звіт перед чужинцями, перед представниками чужих держав. Вам не соромно за це? Вам дозволяє це робити гідність? І знаєте, чому ви змушені це робити? Тому що ви не служите правді всередині країни.
Далі я не допущу жодних порушень цього надважливого принципу демократії у діяльності СБУ. Це принцип демократії чи це принцип ієрархії, відповідальності і принцип абсолютної правди? Натомість те, що ви робите з Іриною Фаріон, це абсолютно заперечує кожне з тих слів, яке ви тут вжили перед представниками чужих держав. І чим це все, шановне панство, закінчилося? Тим, що завжди закінчується в українській політиці-паралітиці, коли знімають одного із чиновників, коли не знімають з посади замовника, а коли знімають з посади, так би мовити, стрілочника. Ми звикли до цього із совєтських времен. І тим стрілочником виявився хто? Начальник Департаменту захисту національної державності СБУ. І яке його прізвище? Роман Семенченко. А хто ж уповноважив Романа Семенченка стежити за цими журналістами, в об'єктивності яких, до речі, я дуже сумніваюся, особливо щодо постаті на прізвище Мокрик. Хто уповноважив Семенченка це робити? Ця людина буде відповідати за це? Чи таким способом ми знову випускаємо пару і Служба безпеки України, Управління внутрішніх справ і інші силові відомства нагадують підножні органи у нашого президента, який уявив себе царем України. Ну, колись було, пригадуєте, в Тараса Шевченка, раби, подножки, грязь Москви, варшавські сміття. Виходить, що силові органи існують, власне, для того, щоб виконувати волю президента і тих, що оточують його. Бо я глибоко сумніваюся в тому, щоб це було рішення саме ось цього відділу з прекрасною назвою захисту національної державності стежити за тими журналістами, до яких я не маю ані найменшого сантименту. Мені тут не про них йдеться. Мені йдеться про поведінку Служби безпеки України, яка має бути абсолютно незалежною від усіх структур, а служити тільки своєму статуту, і служити правді, і служити ось цьому, що є в назві департаменту – захист національної державності. Це має бути основна релігія Служби безпеки України. Бо в інакший спосіб ви тоді будете служити не тільки президентові України, йому служити не треба, а треба служити законам українським. Ви також будете служити представникам чужих держав. І ситуація буде погана на всіх рівнях. Погана і в інформаційній царині, де наші журналісти служать своїм конкретно взятим богам. І у вас ситуація всередині буде погана, бо крім того, що ви служите президентській силі, то ви ще й будете служити чужим державам. Таким чином ви втратите абсолютно себе. Отже, я вам щиро бажаю, щоб Служба безпеки реально виконувала свої прямі обов'язки і шукала насправді, зокрема у моїй справі, шукала московський слід, слід Федеральної служби безпеки Московії, яка знищує українських громадян, знищує репутаційно. Ви натомість абсолютно не захистили цієї громадянки, яка сидить перед вами, а навпаки долили масла в вогонь і спільно з ФСБ московським розкрутили кримського мальчика і пришили мені кримінальні провадження, здається, 4 чи скільки там є. Ну, ось тепер ви опинилися в також не дуже чарівній ситуації, коли змушені звітувати перед послами чужих держав. Ну, дай Боже, аби вони вас не послали, як і всіх українців, якщо вони будуть далі мати таку рабську свідомість і рабську психологію. Тому, коли ми аналізуємо начебто переслідування журналістів, то дивимося цю проблему набагато глибше і розуміємо, що ми знову перебуваємо в глибочезній кризі української влади, яка насправді, увага, вступила в колосальну суперечність з українською державою. Будьмо пильні. Слава нації, смерть ворогам!